Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями у житті Сумського педагогічного університету. Днями відбулася вельми знаменна подія у історії СумДепу імені Макаренка. Вперше випускник університету став народним артистом України. Мова про вихованця кандидата педагогічних наук, доцента Наталії Фоломієвої, а згодом доктора мистецтвознавства професора Олександра Стахевича, випускника тепер вже колишнього музично-педагогічного факультету пединституту далекого вже 1995 року Ігоря Левенця. Продовж 15 з гаком років по завершенні навчання він був солістом-вокалістом Сумського театру драми і музичної комедії імені Щепкіна, ставши у 2004 році заслуженим артистом України. А починаючи з 2011-го, створив цілу низку яскравих образів у творах вітчизняних і світових класиків сучасних авторів цього жанру вже на сцені Національної оперети України. Визнані метри вокального цеху пострадянського простору серед членів журі «Голос України» на початку створення цього телевізійного проєкту були шоковані красивим тембром і надзвичайно широким діапазоном сумського тенора, внутрішньою ліричністю, яскравою зовнішністю і природним мистецьким талантом. Чого гріха таїти, для деяких з них Левенець був прямим конкурентом. Ви професіонал. Це факт. Даже говорити об этом не стоит. Николай Басков волнується зараз дуже сильно. 13 грудня 2019 року Ігор Анатолійович відзначив 50-річний ювілей чудовим і абсолютно заслуженим подарунком, до якого не лише від президента України, а й від численних шанувальників його яскравого і неповторного таланту стало присвоєння нашому землякові найпочеснішого для майстрів вокального жанру звання народного артиста України. До речі, Левенець – перший серед співаків Сумщини народний артист України і третій, хто удостоєний звання народного після баса Бориса Гмирі і баритона Анатолія Мокренка, ті у 1951 і 1976 роках, відповідно, стали народними артистами Радянського Союзу. Гадаю, не помилюся, сказавши, що Ігор Левенець у розквіті свого таланту і спрогнозую, що принаймні наступну чверть століття він буде радувати своєю майстерністю всіх без винятку сумчан, киян, харків'ян, адже народився він у першій українській столиці, всіх українців, просто всіх. Вручення дипломів магістрів денної та заочної форми навчання в Навчально-науковому інституті педагогіки та психології відбулося минулої суботи. Тих, хто півтора роки тому, одержавши диплом бакалавра, відчув необхідність продовження подорожі країною знань, аби дотягтися до другого рівня вищої освіти, організатори урочистої події налічили 207 чоловік. Помножте цю цифру на 2 чи 3, у залежності від кількості родичів і друзів, присутніх у залі обласної філармонії, і от вам масштаб позитивних емоцій, які переповнювали учасників урочистостей. Махатма Ганді, видатний індійський діяч, колись сказав так: «Живіть сьогодні. Живіть так, ніби завтра може й не настати. Але вчіться так, якби ви хотіли прожити вічність». Тому, мабуть, на цій сцені сьогодні зібралися ті, хто не тільки мріє, а й проживе вічність. Бо та освіта, ті знання, які ви отримали в університеті, дадуть можливість вам відбутися в кар'єрі, у досягненні мети, яку ви поставили перед собою, у вашому добробуті. Любов Васильівна вручала документи про здобуту магістерського освіту найкращим і найдостойнішим 53 відмінникам навчання, які на сцені зі сльозами радості на очах одержували свідоцтва своєї фахової підготовки. До речі, у порівнянні з минулим роком кількість дипломів з відзнакою зросла у півтора рази. Не забули керівники Інституту педагогіки і психології і про батьків своїх відмінників, вручивши півтора десятки подяк за виховання відмінників навчання, які встигли відзначитися у науковій діяльності, громадському і культурному житті інституту і університету, волонтерстві, спорті. Разом зі своїми заступниками вітала новоспечених магістрів директор Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, кандидат педагогічних наук, професор Світлана Кондратюк,
для якої кожен з цих 200 з гаком випускників магістратури 2020 року став рідним, ніби власна дитина. Нині понад 200 випускників отримують дипломи про закінчення Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, прекрасного вищого навчального закладу, одного з найдавніших у Сумщині. Дорогі випускники, ви сумлінно навчались, захищали курсові, магістерські роботи, брали участь у наукових конференціях, проходили практику у кращих закладах, установах та підприємствах. Вручення дипломів про повноцінну вищу освіту продовжили керівники профільних кафедр, які готують фахівців за багатьма напрямами педагогічної роботи – дошкільної та початкової освіти, соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності, педагогіки, спеціальної та інклюзивної освіти, психології, менеджменту освіти та педагогіки вищої школи. На жаль, не всі випускники з різних вагомих причин були присутні на урочистостях. Відзначу, зокрема, що серед новоспечених магістрів народний депутат України Тетяна Рябуха, яка здобувала магістерську освіту на кафедрі менеджменту освіти та педагогіки вищої школи. Вже надбанням історії для цих юнаків і дівчат залишилися проблеми з пошиттям магістерських мантій і капелюхів, які відтепер зберігатимуться у шафах дипломованих магістрів, нагадуючи про 5,5 років лекцій, практичних занять, іспитів, заліків, педагогічних практик, вірних друзів і викладачів макаренківської «Альма-Матер», які збагатили знаннями і життєвою мудрістю. Студентське життя завершилося, починається життя доросле, успіхів у якому я щиро бажаю всім випускникам. Днями покращилася якісна статистика професорсько-викладацького складу навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Кандидатську дисертацію успішно захистила старший викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Анна Виружанівна Чабанян. Темою її дослідження став психологічний супровід дітей старшого дошкільного віку з порушеннями інтелектуального розвитку помірного ступеня, а захист відбувся в Інституті спеціальної педагогіки Академії педагогічних наук України. Колеги щиро вітають Анну Воружанівну і її наукового керівника, доктора педагогічних наук, професора Тетяну Дегтяренко, знаючи, що на досягнутому новоспечений кандидат психологічних наук не зупиниться. Випуск магістрів денної та заочної форми навчання відбувся у четвер, 16 січня, у ще одному структурному підрозділі педагогічного університету – навчально-науковому інституті фізичної культури. Три навчальні семестри після одержання бакалаврських дипломів промайнули, мов, одна мить. Новоспечені магістри Інституту фізичної культури разом з батьками, друзями і своїми викладачами зібралися у залі обласної філармонії, аби востаннє відчути себе студентом. Сьогодні ми з вами даємо путівку в самостійне професійне життя і випускаємо 200 наших магістрів. І за нашими 5 освітньо-професійними програмами. І дуже приємно, що сьогодні 24 наших магістра-випускника отримають дипломи з відзнакою. Не оминув своєю увагою урочистості і ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, на кілька годин перервавши свою відпустку, адже саме він свого часу, обіймаючи посаду директора Сумського інфізкульту, здійснив набір тепер вже колишніх першокурсників у 2014 році. Ми разом з вами, дорогі випускники, радіємо, що в вашому житті така сьогодні визначна дата. Завершивши свій виступ, ректор з ностальгічною сумною ноткою в голосі мовив: «Даруйте, що говорив довго, але це була ваша остання лекція в університеті». Перші магістерські дипломи – найкращим і найдостойнішим відмінникам навчання. Таких серед випускників 2020 року 24. Для кожного з них Юрій Олегович і Михайло Олегович Ляні знаходили теплі, щирі слова, дякуючи за сумлінність у навчанні, за терпіння, за рішучість у подоланні будь-яких перешкод, зичили утвердитися у здобутій професії, побудувати щасливу сім'ю, виховати улюблених дітей.
Серед новоспечених магістрів зразка 2020 року чимало атлетів світового класу, і це вже стало доброю традицією. Це насамперед заслужений майстер спорту зі стрільби з лука, бронзова призерка першої європейської олімпіади, чемпіонка світу і Європи Анастасія Павлова, біатлоніст Антон Дудченко, панкратіоністи Денис Неконець, Олександр Козлов, легкоатлет Іван Поваляшко, гімнаст Дмитро Дугін, дзюдоїст Ігор Шостак, футболіст Олександр Бандура. Серед магістрів 2020-го – перший у історії сумського інфізкульту іноземець з Туркменістану Агамірат Гаракулов, який в Україні встиг не лише здобути вищу освіту, а й знайти кохану дівчину і стати батьком. Серед новоспечених магістрів чимало переможців і призерів всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт. Дипломи і почесні грамоти за успіхи у навчанні, науковій роботі, спорті вищих досягнень, громадській діяльності того дня одержали новоспечені викладачі фізичної культури і спортивні тренери, фізичні терапевти і логопеди, фахівці з готельно-ресторанного сервісу і туризму. Крім того, згідно наказу міністра оборони України, який зачитав начальник військової кафедри полковник Микола Ляпа, 15 випускників інституту, які пройшли відповідний повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, склали встановлені іспити та атестовані до офіцерського складу, одержали погони молодших лейтенантів запасу. Звичайно, колеги з навчально-наукового інституту культури і мистецтв допомогли прикрасити святковий вечір, подарувавши магістрам Інституту фізичної культури і гостям свята безліч позитивних емоцій. Всіх їх я щиро вітаю з першою вагомою перемогою у їхньому житті. Зичу мирного неба над головою, міцного здоров'я і невпинного професійного зростання. Нехай здійсняться усі ваші заповітні мрії. В добру путь, магістри 2020-го. На завершення нашої програми про спортивні успіхи студентів Сумського педагогічного. Здається, ще вчора магістранту Інституту фізичної культури Олександру Зінченку прооперували травмоване коліно, а напередодні Нового року він вже вийшов на поле у стартовому складі Манчестер Сіті у матчі 20-го туру англійської прем'єр-ліги проти Шеффілда, який команда Хосепа Гвардіоли виграла 2-0. Гру Зінченка експерти оцінили у 7,5 балів, і це третій результат у складі городян. До речі, голова комітету національних збірних Української асоціації футболу Мирон Маркевич наприкінці грудня назвав Олександра кращим українським легіонером 2019 року. А той, наче у відповідь, 4 січня відзначився голом у зустрічі однієї 32-ї фіналу розіграшу Кубка Англії проти Порт Вейла, який оформив на 19-й хвилині матчу. Цей м'яч поклав початок перемозі Манчестер Сіті з рахунком 4-1 і став другим для Зінченка у складі Ман-Сіті. Вперше він забив Бертону у кубковій зустрічі 1 лютого минулого року. Студентка Інституту фізкультури Юлія Журавок і львів'янин Віталій Труш у словацькому Брезно-Остроблі стали бронзовими призерами одиночної змішаної естафети за програмою 5-го етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Український дует поступався суперникам у швидкості на лижні, втім переважав у влучності стрільби, використавши лише 2 додаткових набої. Саме Журавок на заключному етапі спромоглася потужним фінішним прискоренням випередити німкеню Штефані Шерер на 0,2 секунди. Перемогу святкували норвежці, яким українці програли трохи більше 42 секунд, на другій позиції – французький дует. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!